затягування умов. Уряд, чим ми йдемо до влади, це честь, справедливість по відношенню до кожної людини. У четвер, 3 лютого, президент України має намір оприлюднити склад нового уряду. Якщо інтереси команди не будуть враховані, а інтереси кожної особи в команді, то почнеться боротьба. Про прем'єр-міністра та його команду у четвер, 3 лютого у програмі «Амовизулок, я так думаю». Русское радио Украины 1+1 и Art Music представляют головную світську подію року. Перша міжнародна церемонія вручення народної премії «Золотий грамофон». Тут супермен. Я хочу сексу. І чим все за?